На першому діловому новини у студії працює Дар'я Мезенцева. Вітаю вас! Сьогодні по обіді Вищий антикорупційний суд обиратиме запобіжний захід народному депутату Олександру Юрченко, якого підозрюють у хабарництві. Лише вчора генеральний прокурор Ірина Венедіктова підписала клопотання про його тримання під вартою. Перед цим провівши кілька годині переговори з працівниками спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Силовики порозумілися після кількагодинного спілкування з працівниками спеціалізованої антикорупційної прокуратури генпрокурора Ірина Венедиктова, яка ще два дні тому не бачила ознак злочину, так і підписала повідомлення про підозру народному депутату Олександру Юрченку. Справа набула гучного розголосу ще кілька днів тому, але остаточно вибухнула напередодні, коли набу звинуватило генпрокурора Ірину Венедиктову у навмисному маніпуляції. Полювання та спотворення інформації під час виступу у парламенті, стосувався він серед іншого і матеріалів у справі Юрченка, який, згідно з розслідуванням національного антикорупційного бюро, запросив 13 тисяч доларів за внесення певних пропозицій до законопроекту. А в майбутньому мав отримати ще 200 тисяч доларів для підкупу членів парламентського комітету. Не забарилася реакція і офісу президента. Там Заявили, із політичної і з точок зору Юрченко втратив етичні підстави бути депутатом Верховної Ради. Суд продовжив розслідування незаконних закупівель Ощадбанку на понад 2,5 мільярда мільярди гривень. Кримінальне провадження триватиме рік. Попередньо встановили посадові особи фінустанову придбали обладнання та програмне забезпечення за завищеними цінами. Загалом від 2016-го Штатбанк провів 650 держзакупівель на понад 5 мільярдів гривень. Постачальниками спочатку була компанія БМС Консалтинг. Згодом світовий банк включив її до списку санкцій. І банк мав би відмовитися від співпраці. Однак згодом представники установи продовжили купувати IT-продукцію, але вже в афільйованих компаній з БМС Консалтинг. Подробиці цієї справи ми розкажемо у вечірньому випуску новин. Екс власники Приватбанку відмивали кошти через американську філію Deutsche Банк. Принаймні так вважають правоохоронці. США яким чином це відбувалося, що очікує іноземну фіностанову та яких наслідків очікувати далі в матеріалі? Філія Deutsche Bank в Сполучених Штатах досі під увагою правоохоронців. Все це через відносини з українським Приватбанком. Його колишні власники, переконані в Мін'юсті США, відмивали кошти через нерухомість у штатах. Про таке повідомляє авторитетне американське видання, посилаючись на отримані в ході журналістського розслідування документи та інтерв'ю. Після самогубства керівника Deutsche Bank його син Вел Брексміт передав журналістам банківські записи за 2013 рік. Вони свідчать, Приватбанк мав ще. Щонайменше чотири міжбанківські рахунки в різних юрисдикціях Україні, Кіпрі, Латвії та Швейцарії. На цих рахунках у фінустанови було понад 198 мільйонів доларів готівкою. Пояснювали це так званим управлінням коштами. Тобто, так Приватбанк може конвертувати свої готівкові гроші в долар США для виплати в юрисдикціях, де американська валюта є основною. Окрім того, в цих записах відобразили зобов'язання банку перед іншими фінустановами та корпораціями. Їх понад три тисячі. Чи однак більшість насправді грошові депозити на рахунках німецького банку. Згідно з тим, тільки кіпрська філія Приватбанку стала одним із найбільших валютних депозитарів Deutsche Bank. Нагадаємо, американське розслідування проти двох українських олігархів екс власників Приватбанку триває досі. На початку серпня ФБР провело обшук в офісах компаній нерухомості в Майами та Клівленді, яку ТИ використовували для відмивання грошей. Недешева угода оператор вітчизняної газотранспортної системи купив нові автобуси на суму 200 мільйонів гривень. Серед них 11 автобусів з Китаю та ще 9 з Білорусі. А ще 122 позашляховика Renault позашляховикари Нольдастер з Румунії. За інформацією платформи «Прозоро», газові автобуси з Китаю в півтора рази дорожчі за дизельні з Білорусі, тобто загальна сума покупки могла бути значно нижчою. Нагадаю, що раніше оператор ГТС придбав 126 автомобілів пікапів Mitsubishi L200 загальною вартістю 110 мільйонів гривень. Падіння капітальних інвестицій було найбільшим за останнє десятиліття. Такий історичний обвал пояснили у мінекономіки. Подробиці розкажуть наші журналісти. На 35% скоротилися капітальні інвестиції від початку року. За підрахунками мінекономіки, за 9 місяців вдалося освоїти близько 164 мільярдів гривень. У відомстві кажуть, інвестиційна пауза в Україні через кризу внаслідок пандемії коронавірусу. Жорсткі карантинні обмеження, зниження виробничої активності, скорочення доходів громадян. Це все й призвело до погіршення інвестиційних настроїв вітчизняних та міжнародних інвесторів. За прогнозами міністерства ситуації стабілізується, але витрати підприємства все одно ще відображатимуться на їхній інвестиційній активності. Кабінет міністрів зберіг прогноз падіння економіки на 2020 рік на рівні 4,8%. У містах, де працюють металургійні підприємства, найбрудніше повітря. Виробництво потребує постійної модернізації, а вона коштує грошей. Тому допомагають промисловим компаніям міжнародні кредитори. Як саме дивіться далі? Кривий ріг залишається містом з найбруднішим повітрям в Україні. За перші місяці 2020-го обсяги промислових відходів сягнули 60 мільйонів тонн. А тільки за серпень показники пилу і формальдегіду перевищили допустимі концентрації у третині лабораторних проб. Виміри якості атмосферного повітря здійснюємо систематично. Щомісячно є контрольні точки навколо всіх промислових підприємств міста, в тому числі і Патерселор Мітал-Кривий Ріг. Ми постійно Інформуємо про це державні органи контролю. Це Держекоінспекція, Держпродспоживслужба. Найбільше шкодять навколишньому середовищу міста металургійні підприємства, серед них Арселор Мітал. Ця компанія отримає 81 мільйон доларів на екомодернізацію від Європейського банку реконструкції та розвитку. Сума кредитна, але на вигідних умовах. Інші підприємства запевняють, що теж запроваджують екологічні заходи, переважно у межах свого бюджету. Для зменшення пиління від складів готової Продукції наше підприємство розпочало використовувати захисну сітку, якою накривають склади. Щомісяця у місті перевіряють повітря. Рівень забруднення останнім часом кажуть екологи дуже високий. І найгірша ситуація у металургійному районі. Військові білорусі від сьогодні у посиленій бойовій готовності. Про таке заявив президент країни Олександр Лукашенко. Він звинувачує у масових протестах країни заходу і переконаний через втручання Євросоюзу та США у внутрішні справи мінська країна на межі катастрофи. Напередодні прем'єр-міністри Польщі та Литви підписали декларацію про співпрацю. У ній йдеться про допомогу учасникам білоруських протестів. А глава польського уряду Матош Моровецький запропонував євросоюзу сформувати стабілізаційний фонд для Білорусі розміром щонайменше в мільярд євро. У відповідь Лукашенко заявив, Білорусь буде посилено охороняти кордони із західними сусідами, в тому числі з Україною. Ми винуждені атвісти війська з вулиць, як я вже говорив, пол армії поставити під подружжя. І закрить державну границю з запада про падіння показників продажу автомобілів, незгоду Дональда Трампа на продаж сервісу TikTok, американські компанії Oracle – ці та інші новини в огляді компаній та ринків. Нормативи НБУ щодо кредитного ризику порушують 12 банків. Лідирують Променвестбанк, Індустріалбанк і Збірбанк. Крім того, Промінвестбанк найбільше знехтував і нормативами довгої і короткої відкритої валютної позиції. Нагадаємо, весною регулятор повідомив, через коронакризу збільшилася частка прострочених кредитів. А у вересні держбанкам вирішили списати 305 мільярдів безнадійних позик. Контракт на 136 мільйонів гривень. Харківський бронетанковий відремонтує техніку для міністерства оборони. Модернізуватимуть 13 одиниць техніки, в тому числі танк Т-64БМ 2, якому встановлять більш потужний двигун. Додамо раніше виробництво гусениць для бойових машин піхоти для Міноборони почали на ще одному підприємстві заводі імені Малишева. Виготовлення цих запчастин для військової техніки. Ке дозволило на кінець літа покрити минулорічні збитки у розмірі 400 мільйонів гривень. На 18% упали обсяги продажу автомобілів у Європі протягом серпня. Про це йдеться у звіті видання Bloomberg, і це після липневого прогресу, коли показники просіли менш як на 4 Аналітики Аналітиків відновлення називають короткочасним, головно за рахунок субсидій. Загалом же ринок залишатиметься у депресивному стані найповніше до кінця року, а в майбутньому радять готуватися до 20% падіння, змішує карти. Пандемія, другу хвилю якої спостерігають нині в Європі, так Франція у липні пропонувала 5 тисяч євро субсидії на купівлю нових автомобілів, а нині потерпає від сплеску нових захворювань. Загалом цього року кількість реєстрацій нових машин у Європі впала на третину до 7 мільйонів 300 тисяч одиниць. Натомість у Сполучених Штатах і Китаї продажі зростають. До угоди не готовий. Дональд Трамп заявив, що не дасть згоду на продаж сервісу TikTok американській компанії Oracle. разом із тим, і залишати за материнською ByteDance контрольний пакет акції теж не бажає. Жодних додаткових вимог президент не озвучує. Лише додає, угода має повністю відповідати національній безпеці Сполучених Штатів, а для того він має вивчити її сам раніше. В Білому домі анонсували заборону на території США мобільних додатків TikTok і WeChat. адже вважають, таким чином Китай збирає дані своїх користувачів і краде конфіденційну інформацію. Європейський парламент затвердив резолюцію щодо отруєння Олексія Навального. На тлі цього вимагає зупинити будівництво північного потоку. потоку-2». Євродепутати хочуть створити санкційний механізм, який дозволить розслідувати і потім заморозити активи осіб, справи яких розслідував антикорупційний фонд Олексія Навального. Крім того, ініціюватимуть міжнародне розслідування отруєння російського опозиціонера разом з ЄС, ООН, Радою Європи та організацією заборони хімічної зброї. Парламент вимагає, щоб Євросоюз якомога швидше прийняв список обмежувальних заходів і посилив існуючі санкції проти Росії, а ще ухвалив стратегію демократизації Федерації. Ціни на нафту еталонних марок неухильно зростають в ході торгів п'ятницю. Такі результати після підсумків моніторингового міністерського комітету ОПЕК плюс подробиці огляду ціна на нафту дивимося далі. Вартість листопадових ф'ючерсів на нафту Brent зросла майже на 0,8%. У ході торгів вона зупинилася на позначці 43 долари 64 центи за барель. В той же час ф'ючерси на північно-морську суміш нафти WTI на жовтень подорожчали до 41 долара 28 центів за барель, додавши на електронних торгах 76%. Міністерський моніторинговий комітет ОПЕК плюс рекомендував країнам-учасникам картелю бути готовими до заходів зі стабілізації ринку при необхідні. Дідності також терміни компенсації недоскорочених обсягів видобутку продовжили до кінця року. Напередодні ринок підтримали дані про зниження запасів нафти у США. У середу міністерство енергетики повідомило, що кількість чорного золота в сховищах справді скоротилася до 496 мільйонів барелів.